В американському штаті Флорида підозрюваний спробував втекти від поліції і загруз в болоті. Відео, зняте бодікамерою одного з учасників погоні, було опубліковано на сторінці офісу шерифа округу Паско Фейсбук. Увагу полісменів привернув автомобіль, що їхав по шосе з високою швидкістю. Як з'ясувалося, він проходить у справі, яка розслідується в сусідньому окрузі. Після недовгого переслідування машина зупинилася, з неї вискочив чоловік і зник у хащах на узбіччі. Співробітники поліції зі службовою собакою кинулися за ним. Під час втечі підозрюваний втрапив у болото. На той час, коли його знайшли, він майже цілком поринув у багнюку, і на поверхні залишалася тільки його голова. Помічникам шерифа знадобилося кілька хвилин, щоб витягти його з трясовини. Після арешту чоловіку пред'явили звинувачення в спробі втечі напад на співробітника правоохоронних органів і порушення умов випробувального терміну при умовному засудженні.